Добрий день. Добрий день, шановні колеги. Ми продовжуємо роботу всеукраїнської інтернет-конференції «Українська мова та література. Дистанційне навчання та робота в класі». Я рада вітати всіх, хто приєднався зараз. Я рада вітати всіх, хто був з нами від початку. І, як я обіцяла, що ми ще побачимося і поговоримо про такі трохи провокативні питання, як підготовка до ЗНО онлайн чи офлайн. Чому кажу провокативні? Бо ми з вами всі вчителі української мови літератури, в якому б класі ми не викладали, все одно, так чи інакше, ми бачимо перед собою мету не тільки дітей навчити чогось, не тільки виховати, не тільки розвинути, сформувати компетентності. Ми все одно знаємо, розуміємо, що попереду на них чекає ЗНО, і за тим ЗНО все одно будуть нас міряти, як ми навчали, як ми виховували, власне, якими ми є. І навіть якщо ми з вами зараз безпосередньо працюємо в 5-му, 6-му, 7-му класі, все одно ми відчуваємо ту відповідальність, яка пов'язана з тим, що наші діти все одно рано чи пізно прийдуть до цього відповідального моменту. І тому, власне, обираючи тему для сьогоднішнього виступу, я подумала, що дуже добре було б поговорити про підготовку до ЗНО, оскільки це є такий своєрідний етап в нашій з вами роботі. З іншого боку, як я вже казала на відкритті конференції сьогодні, 20-й рік, він багатий найрізноманітнішими викликами, і одним з тих викликів була підготовка дистанційна і підготовка як онлайн, так і підготовка офлайн. Власне, про те, як готуватися, як працювати, як навчати, як відповідати на виклики того життя, я би хотіла сьогодні поговорити. Я дуже хочу взаємного спілкування, я дуже хочу, щоб ви коментували, я так само, як і інші вчителі, які зараз занурені в навчальний процес, потребую спілкування і обміну досвідом. Тому, розповідаючи про свій досвід, я очікую на вашу відповідь, очікую на ваші коментарі. Коментуйте, пишіть, що у вас працює, яким є ваш досвід. Я думаю, що це буде дуже корисно для всіх, або якщо у вас є бажання висловитися, то принаймні висловіться, і ми це теж обговоримо. Я маю чат, я бачу в чаті ваші повідомлення, і готова починати працювати. Про що говоритимемо сьогодні? Будемо говорити про підготовку до ЗНО онлайн чи офлайн. Поговоримо про те, як випускники, як учні, в яких вже позаду цей важливий момент, і учні, які ще тільки очікують, як вони ставляться до цього, важко чи цікаво, як краще готуватися онлайн чи офлайн, що більше сподобалося, і взагалі я розкажу про те, як мої учні ділилися зі мною враженнями. На що, на їхню думку, треба звернути увагу? І що важливим є з моєї точки зору? Поговоримо про ті компетентні завдання і, якщо можна так висловитися, про те, як з ними боротися. Бо виявилося, що треба якось проводити, як то кажуть, роз'яснювальну роботу щодо компетентнісних завдань. Поговоримо про те, як краще працювати одному чи в групі, бо, знову ж таки, коли ми кажемо про підготовку до ЗНО, у нас є дуже різні погляди, дуже різні підходи. Хтось воліє займатися тільки в групі, хтось хоче працювати тільки одноосібно, хтось принципово не хоче онлайну і каже, що від того результати погіршуються. Хтось каже, що чому би ні, дуже ефективно можна зосередитися. Про все-все-все це поговоримо. Звісно, поговоримо про тести, про інші корисні ресурси, в тому числі від освітнього проєкту на урок. Ну і, звісно, фіналом має бути що? Зберігайте спокій і рушайте на ЗНО. Отже, онлайн чи офлайн? Маю сказати, що це питання виникло майже одразу, щойно ми в березні опинилися в умовах карантину, щойно ми в березні перебудувалися швиденько на оці рейки дистанційного навчання. Випускники, учні, які готувалися до зовнішнього незалежного оцінювання, вони трошки були в паніці, вони трошки переживали через те, що вони звикли, вони були
прибраність того свого звичного середовища, в якому вони перебували, і дехто панікував через те, що боявся, що не зможе підготуватися належним чином. Хтось панікував через те, що боявся, хвилювався, що не зможе встигнути впоратися, буде порушений емоційний зв'язок, втратить якусь інформацію і багато-багато всього іншого. Я, маючи досвід роботи в онлайн-школі, вже на той момент я працювала в онлайн-школі, яка працювала до карантинного режиму, намагалася всіх заспокоїти, казала про те, що в принципі не страшно онлайн, так само, як не страшно і офлайн. Та? І нічого такого от немає, дуже багато залежить від нашого ставлення. І запропонувала дітям, запропонувала, і діти моїх знайомих дуже часто казали про те, що це просто катастрофа. От, намагаючись заспокоїти, я запропонувала виписати плюсики, і тут стоять, це не хрестики, це плюсики стоять. Запропонувала виписати, визначити плюси. Ну, як ви розумієте, трошки я зрівняла. Ми намагалися дійти такої золотої середини, щоб сказати, звернути увагу учнів, звернути увагу дітей на те, що, в принципі, як онлайн навчання комфортне, так і офлайн навчання комфортне. Проте, чесно вам скажу, іноді мені здається, що, можливо, онлайн навіть і комфортніший. За умови, якщо ми перебудуємо програму, за умови, якщо ми налаштуємо зв'язок, хоча тут, знову ж таки, це суто індивідуально, тут в кожному випадку треба дивитися окремо, але, по суті, після обговорення, після того, як ми розглянули всі наші плюси, ми зійшлися на тому, що справді і офлайн, і онлайн режим комфортні для підготовки не тільки до зовнішнього незалежного оцінювання, а до будь-якого важливого навчального етапу. І як в офлайні, так і в онлайні можна створити комфортні умови для підготовки, для роботи, для навчання. Головне – визначити для себе, що нам треба, чого ми очікуємо і в яких умовах, в яких ситуаціях нам комфортніше працювати. Безперечно, на що ми звернули увагу? В офлайні, тобто безпосередньо в класі, ми маємо можливість контролювати учнів, і багато хто з батьків, і багато хто з учнів за офлайн, саме через те, що вони мають швидкий відгук, швидкий зв'язок. Діти виконали завдання, вчитель подивився, оцінив, вказав на помилки, і процес відбувається дуже швидко. Ми маємо емоційний зв'язок з учнями в офлайні, безпосередній, і багато хто з колег сьогодні скаржиться на те, що страждає від відсутності цього безпосереднього контакту. Хоча маю сказати, що і в онлайні теж ми можемо встановити такий емоційний зв'язок, справа тільки в тому, що він буде трошки іншим. В офлайні ми маємо можливість, маючи безпосередній контроль, маємо можливість отримати безпосередню консультацію. Щойно я розв'язувала задачу або виконувала якусь вправу, в мене виникло запитання, я одразу його поставила і одразу отримала допомогу. Тобто консультація, допомога, відповідь, вона безпосередня і от саме в той момент, коли виникає. І, звісно, безперечна перевага офлайну, можна працювати в одному ритмі з класом. Багатьом із наших учнів і багатьом дорослим дуже важливо відчувати ритм групи. Дуже важливо відчувати, як працюють інші. Бо дехто, не маючи можливості розрахувати сили самостійно, може відставати, може десь загубитися, працюючи в індивідуальному режимі. Якщо ми працюємо всі в класі, ми проходимо одночасно одні ті самі теми, ми розглядаємо одні ті самі поняття. Навіть якщо людина чогось не встигає, вона має можливість наздогнати, подивившись на те, як працюють інші. Якщо говорити про переваги онлайну, звісно, це те, що можна працювати в зручний час. Якщо ми в школі прив'язані до розкладу уроків, якщо ми прив'язані безпосередньо до аудиторного класного навантаження, то в онлайні, звісно, ми можемо поєднувати, будувати свою роботу таким чином, що
переглядати матеріали, виконувати завдання. Можемо не безпосередньо тоді, коли їх задали, а можемо робити це трошки відтерміновано, трошки пізніше. Ми можемо індивідуально дозувати матеріал. Наприклад, я погано сьогодні почуваюся, я працюю сьогодні не 30 хвилин, а 20. А решту 10 або ще до них додам ще 10 і 20 хвилин, бо працюю, наприклад, завтра зранку. Кожен з нас має свою звичку працювати, кожен з нас має свій ритм енергетичний, і, можливо, в онлайні ми можемо все це врахувати. Це безперечна економія ресурсів і сил. Ми не витрачаємо час на дорогу, хто б що б не казав, ми не витрачаємо час на дорогу, і ми не витрачаємо гроші на дорогу. Натомість ми маємо доступ до матеріалів у будь-який час. І коли ми все це розписали, учні мої сказали, так справді не так воно вже страшно. Але все ж таки, як вчитель, який звик робити висновки до кінця, я запропонувала їм визначити, що спільного, да, які спільні позитивні риси, позитивні моменти є як в онлайні, так і в офлайні. І вони всі зійшлися на тому, що можна спілкуватися з друзями, можна виконувати різноманітні завдання, можна працювати і треба працювати за програмою, можна ставити запитання і отримати відповіді, можна працювати індивідуально та в групі. І вийшло, зрештою, що все залежить від наших умов і від нашого бажання. Як казала пані Світлана під час попереднього виступу, все залежить тільки від мене. Всі мої унікальні прийоми – це мої прийоми. І я намагалася пояснити своїм учням, розказати своїм учням про те, що не треба боятися онлайну. В онлайні теж можна зручно, комфортно і дуже ефективно готуватися. І офлайн теж хороший, і там теж можна ефективно працювати. Головне нам визначити, що корисне для нас, чого ми очікуємо, на що ми орієнтуємося, і як нам зручніше, як нам краще працювати. Тоді вони мені сказали, добре, але що ж покаже результат, що покаже саме зовнішнє незалежне оцінювання. І ми домовилися, що після того, як вони прийдуть за ЗНО, вони зі мною поділяться, ну, принаймні, якщо в них буде бажання, поділяться відповідями на запитання. Важко чи цікаво? Бо треба сказати, що після того, як ми обговорили ось цю роботу в онлайні і в офлайні, наступне запитання у нас, яке виникло, важко готуватися до ЗНО чи не важко готуватися? Ми завжди, вчителі, орієнтуючи дітей на підготовку до зовнішнього незалежного оцінювання, намагаємося звернути їхню увагу на відповідальність, намагаємося звернути їхню увагу на те, що це дуже важливо добре підготуватися, бо зрештою результат – це як би ми не ставилися до тестування, як би ми не ставилися до результатів зовнішнього незалежного оцінювання. Цей результат безпосередньо впливає на їхнє подальше життя. Хтось прагнув вступити до закладу вищої освіти, проте не набрав необхідних балів, і ця мрія не реалізувалася. Хтось, можливо, розгубився, розхвилювався і отримав оцінку нижче, ніж очікував. Так? І знову ж таки це може позначитися. Тому на самосприйнятті і на самореалізації. Тому ми завжди намагаємося дітей підготувати і, пояснюючи цю важливість і пояснюючи значимість цього моменту, все ж таки звернути увагу на те, що, можливо, це і не так страшно, не так складно, а, можливо, це цікаво. І от мої учні мені завжди нагадують оце моє запитання, важко чи цікаво. І вони мені сказали, що, в принципі, коли йдеш туди і тільки очікуєш завдання, то відчуваєш, що, мабуть, воно буде важко. Але коли вже здаєш роботу, то цікаво починає переважати. А потім, коли вже хвилювання влягається, коли вже не так переживаєш за результат, то взагалі, озираючись, багато хто може сказати, що саме зовнішнє незалежне оцінювання було цікавим етапом, цікавим моментом в житті. Що зробити, щоб
власне, було це відчуття цікавості. Я спитала, чому вам було цікаво? Так? Чому ви не казали про те, що було страшно, було складно? Чому все ж таки цікаво? І вони мені сформулювали ось ці приклади, ці правила. Деякі я додала, деякі ми переформулювали. Але, в принципі, той перелік, який ви зараз бачите на слайді, це результат нашого такого спільного обговорення. Це результат аналізу особливостей підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. І от діти, учні, вони звернули мою увагу на що? Готуючись, не треба прив'язуватися до послідовності тем в програмі. Якщо ми послідовно, планомірно, так як теми зазначені в програмі зовнішнього незалежного оцінювання, їх розглядаємо, проходимо, так, то десь психологічно ми певні теми відкладаємо ніби як такі, що ніби все ми їх вивчили і можна до них далі не повертатися. Дуже добре, якщо теми наші зринають час від часу, якщо ми повертаємося, якщо у нас не така рівненька мотузочка, а якщо ми там час від часу, є у нас там якісь повороти, є у нас якісь там кути і якісь ще кільця, ми повертаємося час від часу до тієї теми, про яку вже говорили. Вони звернули увагу на те, що не варто прив'язуватися до програмових текстів. Так? Тобто багато хто з випускників минулого року скаржився на те, що завдання зовнішнього незалежного оцінювання були уривки, яких не передбачені програми. Так? Проте діти мені сказали, що якщо не тримати в голові, що всі тексти, які згадані в програмі, мають бути в завданнях, а дивитися ширше на літературу взагалі, то нічого страшного в тому немає, нічого тут такого серйозного. Треба просто бути уважним і уважно читаючи, занурюючись в проблему, зрозуміти, чого від нас хотіли. Уважно читати завдання. Так? Тобто той момент, який позначений наступним, шукати підказки і слова-маркери. Ми сьогодні поговоримо ще про таке завдання і поговоримо про те, як його пояснити, як його показати дітям. Бо мої учні мені сказали, що дуже часто в тих завданнях, що ми маємо на зовнішньому незалежному оцінюванні, є підказки, і я завжди про це кажу. І вони, коли ми обговорювали, сказали, ну таки ви мали рацію. І я була дуже втішена з того. Безперечно, працювати з годинником. Безперечно, розробити власну програму підготовки. Що мається на увазі? Якщо ми працюємо індивідуально, це, мабуть, нам легше зробити. Але якщо ми працюємо з групою, працюємо з класом, то ми теж можемо враховувати особливості підготовки кожного класу і кожної групи. Або, можливо, ми можемо планувати таким чином, щоб об'єднати в невеличкі групи дітей з різними рівнями або з різними, я не хочу сказати проблемами, а хочу сказати з різними потребами, скажімо так. Комусь треба повторити синтаксис, комусь треба повторити літературу, хтось трошки підзабув, що там у нас було з фольклором. Тобто в межах загальної програми розробити такі, можливо, деякі частини або скомпонувати певним чином так, щоб врахувати індивідуальні особливості. Якщо ми працюємо одноосібно, то, безперечно, нам легше це зробити, ми можемо врахувати всі-всі-всі особливості наших учнів. Звісно, систематизувати матеріал, і те, що потішило мене надзвичайно, вони сказали, обов'язково писати, обов'язково читати підручники і твори. Бо якщо не писати, якщо не читати підручники, то потім буває дуже зле. Як можемо ми, вчителі, в цій ситуації допомогти і на що треба звернути увагу? Оскільки ми кажемо про те, що варто час від часу повертатися до певних видів робіт, до певних тем, то, звісно, треба чергувати види робіт, теми і завдання. І мій досвід теж свідчить про те, що якщо ми йдемо отак от поступово, планомірно за програмою, то наприкінці може з'ясуватися, що те, що було на початку, воно вже трошки підзабулося. І підзабулося не через те, що дитина якась несумлінна, несерйозно ставиться, а підзабулося через те, що вони справді навантажені.
вони справді в стресі, вони справді переживають, і це суто можуть бути психологічні, фізіологічні особливості. Вони можуть просто забути, перехвилюватися, або, можливо, дехто, вважаючи, що дуже добре обізнаний в цій темі, дуже добре знається, можуть просто відкласти, не приділяти такої уваги певній темі, як іншим. А потім з'ясується, що уявлення це було неправильним, ставлення таке було хибним, і от саме тут у нас виявиться проблема. Кожен вчитель може допомогти, звісно, розробити індивідуальний план навчання, навіть якщо ми працюємо в офлайні з цілим класом, ми знаємо своїх учнів, і ми можемо кожному окремо сказати, на що треба звернути увагу, чому ще треба приділити увагу. Звісно, це потребує більшого часу, звісно, це потребує більшої роботи, але ми можемо це зробити для того, щоб побачити кращий результат, для того, щоб допомогти. Все це потребує часу, але ми можемо спробувати його звільнити за рахунок об'єднання тем або проведення інтегрованих уроків. Ми можемо інтегрувати, ми можемо домовлятися з вчителями і з викладачами інших предметів. Ми можемо поєднувати теми і за рахунок часу, що звільнився, більше звертати увагу на ті місця, які потребують додаткової уваги. Ще один прийом – уникати впізнаваних завдань. Проблема, з якою я особисто зіткнулася, коли я сама помилилася в завданні зовнішнього незалежного оцінювання через те, що я сприйняла його стереотипно. Завжди є завдання про пряму мову, там дуже часто буває помилка, яка пов'язана із розірваним мовленням, ну, так умовно. І дуже часто такі завдання трапляються саме в контексті зовнішнього незалежного оцінювання, тому побачивши таке завдання на пробному ЗНО, я майже автоматично знайшла відповіді, та відповідь виявилася неправильною. Так, тобто я настільки звикла до однакового трактування, що помилилася не через те, що знала, а через те, що я вже мала певний такий стереотипний підхід. І таке дуже часто трапляється з нашими учнями. Ми, як то кажуть, їх натаскуємо, не люблю це слово, але ми справді їх дуже цілеспрямовано готуємо до певних завдань. І вони можуть помилятися не через те, що не знають, а через те, що вони мають певний стереотип. Тому, як розглядаючи будь-яку тему, треба, звісно, комбінувати, компонувати по-різному завдання, так, щоб вони не були впізнаваними. Звісно, використовувати тестові завдання минулих років, причому іноді буває корисно і в 9 класі це зробити, і навіть в 8, вивчаючи односкладні речення, теж було корисно показати завдання зовнішнього незалежного оцінювання. І з одного боку це показало те, до чого треба готуватися, а з іншого боку це додало впевненості, бо ми в 8 класі, а вже виконали завдання для 11-го. Звісно, представляти матеріали, апелюючи до всіх видів репрезентативних систем. Для аудіалів, візуалів, кінестетиків, щоб для всіх було завдання, якомога більше залучити типів репрезентативних систем. Звісно, навчити працювати самостійно і організовувати самостійну роботу учня, використовувати найрізноманітніші засоби візуалізації і планувати, планувати і планувати. Як готуватися? Я розкажу про ті прийоми, я розкажу про ті завдання, які у мене однозначно працюють. Тобто те, що я використовувала, і те, що допомагає, те, що легко застосувати. Я обрала дуже прості приклади, не занурюючись в глибини і складності, розраховуючи на те, що такі прийоми, вони можуть стати в пригоді не тільки вчителям української мови літератури, а ними можуть скористатися і викладачі інших предметів, бо сам принцип, який покладено в основу, він працює на будь-якому уроці і при викладанні будь-якого предмету. Прийом, який ми умовно називаємо з учнями «снігова куля». Так само, як ми вчимо вчити вірш, додаючи по одному рядочку, так, або по два рядочки,
Так само ми додаємо дозовану інформацію. Дуже простий приклад. Вивчаючи фразеологізми, я запропонувала, ну і додаючи візуалізацію відповідно, я запропонувала ось таке завдання. Ви бачите два зображення, який фразеологізм одразу вам спадає на думку. І безперечно, ви легко здогадалися, що це фразеологізм як сніг на голову, який означає несподівано і раптово. Це в нас, я не знаю, як сказати, один раз ми загорнули. Рухаємося далі. Ми продовжуємо вивчати фразеологізми, і ми продовжуємо використовувати той самий прийом завдання за зображенням. Визначте, будь ласка, що це за фразеологізм і згадайте його значення. Але при цьому ми додаємо ще один моток. Завдання сформульоване таким чином. В цьому фразеологізмі мають бути розташовані в певній послідовності частини мови. Числівник, іменник, прийменник і далі іменник. І, звісно, ми з вами знаємо відповідь. Це п'яте колесо у возі, тобто щось зайве і не потрібне. Ми запам'ятовуємо фразеологізми, ми запам'ятовуємо значення, ми повторюємо частини мови. Можна зробити ще один виток і попросити схарактеризувати особливості частин мови, які тут згадані, або попросити пригадати синоніми, або побудувати антоніми, розглянути синонімію як явище, антонімію як явище. І багато-багато інших отаких ще витків ми можемо зробити, виконуючи це завдання, і зрештою наша куля буде такою великою. Але в основі у нас на самому початку у нас оте завдання, де ми просто за зображення спробували визначити фразеологізм. Ще один прийом, який ми умовно називаємо по колу. Якщо там ми намотуємо кулю, то тут ми просто рухаємося по колу. Рухаючись по колу, ми час від часу повертаємося до того місця, з якого вирушили. Знову ж таки, простий прийом, який можна розширити, і цей прийом можна застосувати в різних-різних ситуаціях, і, як мені здається, при вивченні різних предметів. Ще один момент, про який я забула сказати. На попередньому слайді, бачите, тут є ще й малюнок, який може стати в пригоді і фізикам. Бо ось це п'яте колесо, воно не крутиться. Да? Якщо уявити, як воно працює, то вийде, що воно гальмує все. Тобто тут ще інтеграція з фізикою. Тут механіка. Прийом по колу. Вивчаючи творчість Богдана Ігоря Антоновича, ми повернулися по колу, знову ж таки, до наших частин мови. Завдання було таке. Ви бачите фразу «Рушає думка за великий один інакше». Запишіть, будь ласка, у певній послідовності. Запишіть, будь ласка, у певній послідовності слова, з яких складається ця фраза. В такій послідовності дієслово, прислівник, прийменник, іменник, прикметник і числівник. Ольга Цимбал. Чому у возі хіба не до воза? Формулювання, визначення, власне, ті слова, з яких складається цей фразеологізм, це та форма, в якій його подано в підручнику, то, власне, ми отут використали саме таку форму. Як записано в підручнику, бо ми все ж таки орієнтуємося на матеріал підручника. Повертаємося до прийому по колу. Розташувавши за частинами мови, діти з перших букв тих слів, які записані, отримали назву вірша, який ми далі будемо розглядати, це вірш Різдво. В 11 класі воно, можливо, трошки так по-дитячому, але маю вам сказати, що навіть така доволі несерйозна робота, вона теж була сприйнята доволі оптимістично, і ми непогано попрацювали. Ми можемо ускладнити цей принцип і використовувати не частини мови,
А будь-які інші потрібні нам теми, ми можемо застосувати будь-які інші інструменти, для... але пам'ятаючи при цьому про принцип, наш принцип по колу. Ми рухаємося від однієї теми до іншої і повертаємося час від часу на те місце, з якого ми вирушили. Або ще один простий приклад. Це тестове завдання з зображенням, знову ж таки, зображення з тих, що міститься в підручнику. І ми знову ж таки ще раз повернулися до матеріалу підручнику. І підручника і ще раз закріпили інформацію. Так? Запитання таке. Творчість учасників цього літературного груповання представляє в українській літературі такий напрям. Так? Ну і звісно, ми повторили тут і поняття літературного груповання, тут ми повторили і властивості, і характерні особливості кожного з напрямів. Ми згадали про Бубабу, ми згадали про учасників цього літературного об'єднання, і ми знову ж таки рухаємося по колу час від часу, повертаючись до того місця, з якого вирушили. А вирушили ми з поняття літературний процес. Ще один прийом, який має довгу назву, бо ми не знали, як його назвати, не знали, що придумати. Читання і обговорення плюс візуалізація. Взагалі читати, як сказали мої діти, дуже корисно. І я завжди наполягаю на тому, щоб читати тексти. Але з іншого боку, завжди звертаю увагу на те, що саме читання не дає можливості повноцінно, повною мірою підготуватися до зовнішнього незалежного оцінювання. Більше того, тільки читаючи, діти часто формують у себе хибне відчуття того, що вони готові повною мірою, хоча завдання з літератури вони набагато ширші, набагато об'ємніші, ніж просто знання тексту, ніж просто знання змісту твору. Хоча, як ми з вами можемо переконатися, як ми з вами переконувалися неодноразово, і запитання, що стосуються просто змісту текстів, просто змісту творів, час від часу з'являються в зошитах зовнішнього незалежного оцінювання. Але все ж таки дуже корисно, дуже добре додавати читання і обговорення. Що хотів сказати автор, скільки б не жартували, скільки б не сміялися з цього. Але все одно література, вона корисна тим, що вчить бачити те, що заховано за подіями, те, що заховано за вчинками, і вчить бачити і в повсякденному житті ті причини, які змусили нас щось зробити, або те, що стало причиною певних подій, явищ або вчинків людей. І тут дуже корисно додавати візуалізацію. Всім відома картина Клода Моне «Враження, схід сонця». Так всі знають, що саме ця картина дала назву цілому напряму в мистецтві імпресіонізму. Всі знають, що Михайло Коцюбинський і його новела «Інтермеццо» – це безперечно український імпресіонізм. Пробачте, будь ласка, літературознавці, якщо ви формулюєте це по-іншому. І тут дуже важливо звернути увагу, дуже важливо пояснити, з чого починається твір, я втомився, так? Що це? Про що ми з вами тут дізналися? Про враження, про відчуття, так? Чому інтермеццо імпресіонізм? Ми дивимося зсередини, ми бачимо ніби очима героя, так? І ми ніби переймаємося його відчуттями. І знову ж таки простий приклад для того, щоб не ускладнювати, не заглиблюватися, але читання і обговорення в поєднанні з візуалізацією ми можемо використовувати, розглядаючи будь-які теми. Знаю, пам'ятаю, розумію, я багато разів вже розповідала про цей прийом, але це така свого роду рефлексія з одного боку, а з іншого боку, це планування, розділивши всю інформацію, розділивши всю програму. На три стовпчики, знаю, пам'ятаю, розумію, ми визначаємо для себе, що я знаю, в чому я розібрався, що мені треба ще допрацювати, на що треба ще звернути увагу. І, безперечно,
використання цього прийому допомагає систематизувати інформацію, а з іншого боку допомагає, ну, психологічно налаштуватися. Так? Бо коли ми кажемо, що я знаю, ми кажемо про те, що я точно розбираюся, я пам'ятаю правила, я визначаю, я впізнаю, і я точно знаю, що я знаю. Пам'ятаю, ну, скажімо, я орієнтуюся в певних моментах, але треба їх ще вдосконалити, треба ще на щось звернути увагу і таке чинне. Розумію, тут йдеться про ті теми, які знаходяться на рівні певного теоретичного узагальнення, ми кажемо про певні поняття, і, відповідно, коли ми кажемо про матеріал, який ми відносимо в цю колонку, залишаємо в цій колонці, ми кажемо про те, що, можливо, ще треба щось допрацювати. Треба на щось звернути увагу, треба вдосконалитися. І ідеальний варіант, звісно, коли всі наші теми, весь матеріал опиняється... Пробачте, будь ласка, опиняється в першій колонці, тобто ми все знаємо. Але навряд чи таке буде, якщо ми об'єктивно будемо оцінювати свої можливості і свої знання. Але чим більше у нас буде в першій колонці, тим краще ми підготувалися, тим краще ми спланували свою роботу. Але за таким принципом ми можемо і планувати індивідуальну програму підготовки. Так ми одразу визначаємо, що вже точно закріплено, а на що ще треба звернути увагу. В табличку, до речі, можна вносити і інформацію про літературні твори. І я розумію, що це не новий прийом, не новий принцип, я навіть його тут сьогодні і не включала, але цього року дуже багато розмов, дуже багато суперечок щодо ЗНО, тільки з української мови, і ЗНО з української мови та літератури, багато хто з учнів, багато хто з дітей каже, що не читатиму твори, бо не збираюся складати літературу. Так? Так от, завжди ми кажемо таким учням, що все одно треба писати власне висловлення. Навіть якщо не казати про формування світогляду, про те, що читаючи літературні твори, ми набуваємо досвіду, що ми робимо висновки, що ми засвоюємо способи і моделі поведінки, залізний аргумент – це те, що нам треба буде писати власне висловлення. І можна використовувати табличку для того, щоб систематизувати цю інформацію і записувати, увідповіднювати, які твори можуть бути ілюстраціями для певних тем, які твори так чи інакше перегукуються, пов'язані з певними темами. Що ще можна використати? Так звані випереджальні завдання. Це свого роду технологія перевернути клас, проте особливість тут в тому, що ми даємо трошки наперед завдання. Але трошки наперед, і чому це не перевернути клас? Тому що, коли ми кажемо про підготовку до ЗНО, ми кажемо, в принципі, ну, крім літератури, ми кажемо про всі ті теми, які вже так чи інакше певною мірою засвоєні. Так? Тому ці випереджальні завдання, вони трохи умовні. Вони випереджають, наприклад, нашу роботу, тобто ми рухаємося за програмою, але домашнє завдання або завдання, яке зараз отримують діти, воно наперед. Проте воно не абсолютно наперед, бо цю тему ми вже розглядали. Або відтерміновані завдання. Навпаки, це той випадок, коли ми повертаємося. Ми зараз розглянули тему, а за 2-3 теми ми повернулися до певного завдання. І це, знову ж таки, змушує згадати, змушує звернути увагу на якісь важливі моменти. Взаємонавчання, так, мається на увазі, що учні можуть отримувати завдання, допомогти одне одному, навчити одне одного чогось. І ось цей прийом теж дуже добре працює, коли ми знаємо, що Михайло добре знається на частинах мови, а Марічка дуже добре розбирається в питаннях теорії літератури. Так, і вони можуть навчити одне одного, їм разом буде комфортно повторити ці теми. Робота на швидкість – хороший прийом, який подобається багатьом, але працює не для всіх. Є діти, які нервуються, але якщо
немає зайвих переживань через те, що хтось не встигає, то дуже добре працювати на швидкість. Це змушує мозок швидко працювати, і це змушує збільшувати швидкість виконання завдань. Бо швидкість виконання завдань – це теж дуже важливий чинник на зовнішньому незалежному оцінюванні. Про компетентність завдання. Багато хто з учнів дивився роз'яснення Українського центру оцінювання якості освіти, дивився коментарі і сказали на початку цього року про те, що там з'явилися компетентні завдання, і вони складні. На що я їм сказала? Ну там же ж ви дивилися на сайті, там же написано, що завдання не складні, вони просто орієнтовані на застосування конкретних знань, умінь і навичок. Так, вони не потребують від вас простого відтворення інформації, а потребують, щоб ви подумали. От, наприклад, таке завдання. Ви ж легко знайдете відповідь. Ну так, звісно, всі кажуть. Тут же ж про Наталку Полтавку йдеться. А як ви здогадалися? Ну тут же є женихи, тут же є возний. І що тут такого складного? Добре, кажу, а тоді ось цей уривок. А вони мені кажуть, але ж ми не вчили цю поезію Максима Рильського. І якщо в першому завданні ми з вами кажемо про твір, який ми вивчали, то тут же ж ми не вчили поезію Максима Рильського. Але мій аргумент такий, але ж тут так само ви бачите підказки, тут так само ви бачите інформацію, яка допоможе вам знайти правильну відповідь. Кононівські поля, зустрів мужика, звісно, це Михайло Коцюбинський, і, звісно, це доволі просте завдання. Так само, як і ось це завдання, яке вже розв'язували, це завдання, яке вже виконували, і завдання з цитатами теж дуже часто викликають занепокоєння, теж дуже часто викликають хвилювання. Мовляв, ми не можемо пам'ятати всі цитати, а я завжди кажу, і не треба пам'ятати всі цитати, ви не можете пам'ятати всі висловлювання про твори і всі висловлювання про письменників. Проте в завданнях, як ви самі мені казали, треба шукати підказку. Так? Він був кріпаком і став велетнем у царстві людської культури. Хто це? І всі, звісно, кажуть, це ж Тарас Шевченко. Кажу, але ж ви не знали цих слів Івана Франка. Але ж ми здогадалися за цією підказкою. Тому тут дуже важливо зорієнтувати на те, як виконувати завдання. Ну і, звісно, навчити не боятися завдань, так само, як от і завдання з мови, яке теж передбачає не просто відтворення правил, так, а застосування їх в конкретній ситуації. І тут теж дуже важливо навчити, на чому треба зосереджуватися, на що треба звертати увагу, що треба аналізувати. І при такій роботі, безперечно, ми швидко знайдемо відповідь, ми швидко зорієнтуємося в усіх завданнях і в усіх проблемах. Але завжди залишається одне запитання, як краще готуватися – у групі чи індивідуально? Працюючи в групі, ми можемо проводити дискусії, можемо проводити дослідження, можемо організовувати парне або групове виконання завдань. Ми можемо застосовувати різноманітні дидактичні та рольові ігри. Ми можемо створювати або проходити тести. Ми можемо використовувати прийом взаємодопомоги. І багато-багато іншого. Так? Проте, якщо ми працюємо індивідуально, то, мабуть, краще застосувати, використати, ну, з мого досвіду, виконання вправ, різноманітні тестові завдання, задачі, якщо йдеться не про мову, так? Проводити різноманітні дослідження і обирати форму роботи відповідно до особливостей наших учнів, відповідно до особливостей ситуації, відповідно до того, якою, власне, є ситуація в кожному конкретному випадку. Бо аргументом на користь групової роботи є те, що кожен по-різному сприймає матеріал. І кожен, аналізуючи і ставлячи запитання, може звернути увагу на абсолютно різні моменти. І працюючи індивідуально, я іноді можу навіть не здогадуватися про те, які запитання ставлять інші. І те запитання може просто не спасти мені на думку. Але воно буде важливим для розуміння певної теми або для з'ясування суті. Натомість, якщо ми працюємо індивідуально, ми більше зосереджені на проблемі, можливо. Ми
можливо, ми комфортніше почуваємося. Тобто тут все залежить від кожного конкретного випадку і від кожної конкретної дитини. Ну і тести, звісно. Ну, звісно, ми використовуємо тести. Звісно, ми використовуємо тести, які розміщені на сайті Українського центру оцінювання якості освіти. Звісно, ми використовуємо тести освітнього проєкту на урок. І я маю сказати, що я дуже вдячна колегам, які розміщують свої тести, які поповнюють, не побоюся цього слова, нашу скарбничку, тому що це дуже дієва допомога у підготовці до зовнішнього незалежного оцінювання. Я залишила два посилання, ви якщо перейдете за ними, то опинитеся одразу на сторінці з тестами. І там за пошуковим запитом «Українська мова і українська література» там вже зібрано тестові завдання, які можна використати для підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. Ну і, звісно, зберігайте спокій. Так? Це теж дуже важливий момент, це теж дуже важливий етап підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання, тому що часто, на жаль, проблеми, які ми отримуємо, вони пов'язані не з поганою підготовкою, а вони пов'язані із психологічним станом. І дуже важливо навчити наших учнів, що стрес – це не завжди погано. Безперечно, ми з вами знаємо про дистрес, про еустрес, але навіть не заглиблюючись ось ці моменти, ми можемо пояснити, що стресова ситуація може бути використана позитивно. І важливо навчитися користуватися тією енергією, тими силами, які дає нам оцей позитивний стрес. Звісно, учні мають знати, що вчитель – це свого роду тренер. Так? І дослухатися, бо вчитель має більше досвіду, і він може привести у відповідній формі, як тренер приводить спортсмена до змагань. Звісно, треба скласти розклад дня, не забувати про тайм-менеджмент, ознайомитися з правилами проведення ЗНО, взяти участь у пробному ЗНО, не забувати про спорт і прогулянки, снідати і навчитися опановувати себе. Ми завжди використовуємо декілька вправ. Вправа очікування результату. Уяви собі, що буде, якщо не складеться так, як ти хочеш. Що станеться? Ну, світ припине існувати? Ні. Твої батьки відмовляться? Ні. Твоє життя припиниться? Ні. Тому не надавай за великого значення тому моменту, який не є життєво важливим. Звісно, він відповідальний, звісно, він важливим, але твоє життя буде продовжуватися після того. І ось цю вправу очікування результату ми можемо застосовувати до різних ситуацій, до контрольної роботи, до якихось відповідальних моментів. І неодноразове її виконання потім вчить поміркованіше ставитися до будь-яких викликів в нашому житті. Спалювати адреналін, ну, це, мабуть, всі вміють, всі знають, що в момент стресу наш організм переповнений адреналіном, і треба зробити щось, щоб він спалився. Якщо у нас немає можливості пройтися сходами, присісти, подихати, то можна суто, перебуваючи на стільці, напружити м'язи, спалити в такий спосіб адреналін, і далі вже працювати, але знову ж таки тут все індивідуально, в кожному конкретному випадку ми застосовуємо індивідуальні технології підготовки. Відчуття впевненості. Згадай, коли ти був впевнений у собі, згадай якусь свою перемогу, згадай важливий момент, яким ти пишаєшся. Згадай цю впевненість і з цією впевненістю починай працювати. Це теж дуже важливо відчути свою силу і не розгубитися, не загубитися, не впасти в паніку. Використовувати різноманітні асоціації. Згадай, що тебе радує, що приносить тобі задоволення. Згадай щось, що допомагає тобі покращити настрій. Звісно, не забувайте про настрій і, звісно, позитивний настрій. Він сприяє тому, що ми ефективні і успішні. Наприкінці я зібрала для вас корисні посилання. Це розробки в бібліотеці, які
містяться на сайті освітнього проєкту на урок, які можна використати у підготовці до уроків з мови, до уроків з літератури, посилання на тести, на різноманітні вправи, ігри, ну і, звісно, флеш-картки. Чудовий інструмент, який можна застосовувати як на уроках, так і по дорозі додому або до школи. Можна за допомогою флеш-карток не тільки вивчати іноземну мову, а можна ще й вчити правила, вчити якісь літературознавчі терміни і багато-багато всього іншого. Ну і корисні посилання із нашого журналу, із сайту освітнього проєкту на урок, які теж, я сподіваюся, стануть вам у пригоді. Дякую вам, колеги, за увагу і чекаю на ваші запитання в чаті. Я з радістю зараз на них відповім. Маю сказати, що я час від часу дивилася і в чат, і бачу, що у нас з вами, мабуть, збігаються думки щодо підготовки до зовнішнього незалежного оцінювання. І це надихає мене на подальшу роботу. Це свідчить про те, що я, принаймні, на правильному шляху. Я дуже вдячна вам за увагу і хочу сказати на правах людини, яка відкривала сьогодні конференцію, що наступний виступ буде надзвичайно цікавий. І попереду ще такі цікаві виступи, що я раджу вам не пропускати, обов'язково подивитися і обов'язково поспілкуватися з дуже цікавими нашими лекторами. Дякую вам за увагу і до нових зустрічей. До побачення.